Шановні земляки, завершення минулої доби для Кіровоградщини було вкрай неспокійним. Серед 18 випущених з Каспія ворожих ракет, 3 прилетіли на Кіровоградщину. 2 ракети поцілили в тягову електропідстанцію на залізниці біля села Тимкове Долинської громади. Пошкоджено приміщення і обладнання підстанції. Зайнялось близько 27 тонн трансформаторного мастила. Рятувальникам вдалося локалізувати загорання, обійшлося без жертв. 2 бійці відомчої охорони отримали легкі поранення. Ще одну ракету поблизу села Гурівка знищили сили протиповітряної оборони. Ситуація на цій території, як і по всій області, контрольована.